про ситуацію на Курахівському та Вугледарському напрямах. Далі говоритиму з Орестом Дрималовським, представником прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Пане Оресте, вітаю вас. І одразу прошу наших глядачів долучитися до збору десантникам Таврійської бригади. Терміново потрібна радіолокаційна станція, яка допоможе вчасно виявляти, ідентифікувати, а відтак знищувати всі типи ворожих дронів. Будь ласка, долучайтеся, задонатити можна за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані. Ну і QR-код, власне, скануєте і переказуєте. І важлива кожна гривня. Пане Ореста, до вас, будь ласка, яка ситуація у вашому секторі відповідальності на тепер склалася? Доброго вам ранку. Ситуація в Курахівському напрямку залишається складною, напруженою. Росіяни щодня намагаються прорвати оборону таврійських десантників, щодня йдуть на штурми. Позавчора росіяни використовували техніку, застосовували танки, БМП з десантом, намагалися просунутися на нашому напрямку. Наші воїни дуже достойно прийняли цей бій, знищили один танк та три бронемашини. Напередодні ворог відходив від цього штурму, зализував рани, і відповідно були штурми піхотні, і наші воїни знову дали серйозний бій. 9 окупантів ліквідовано, 11 зазнали поранені різного ступеню тяжкості. І вже про зустріч з таврійськими десантниками будуть розповідати у шпиталях. Ситуація ось така на сьогодні. Пане Оресте, Курахівський напрямок, наскільки я розумію, доволі давно є одним з найважчих. І на цьому напрямку які головні, ну так би мовити, події можна виділити за останні там ніч, кілька днів, можливо? Наскільки можливо? Ви знаєте, якось складно виділити якусь із подій, бо кожен день він не схожий на інший, кожен бій він не схожий на попередній. І хіба з таких якихось акцентів я б виділив те, що ворог масовано застосовує інколи бронетехніку, активно застосовує бронетехніку на нашому напрямку. Якщо ви подивитесь на інші напрямки, де зазвичай відбуваються піхотні штурми, або ворог застосовує одну-дві бронемашини, то на нашому напрямку ворог не боїться застосовувати прямо колони російської техніки. Наприклад, минулої п'ятниці було 27 одиниць бронетехніки. Наприкінці липня були великі масовані штурми за участі понад 50 одиниць техніки. Росіяни не шкодують ані людей, ані своїх танків, ані бронемашин. Рвуться до села Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Це, власне, смуга оборони нашої бригади. Але наші воїни усі ці плани ворога зводять на нівець. От дуже цікава деталь, яку ви повідомили про кількість бронетехніки саме на вашому напрямку. Дійсно, ми розмовляємо часто із бійцями з інших напрямів, і переважно хлопці розказують, що ворог зараз не використовує за можливості бронетехніку, а якраз оцими м'ясними фарш-бросками, кітками просувається. І отут цікаво, а чому на вашому напрямку, ну, чи є у вас версія, наприклад, ну, тому що напрямок для ворога надважливий. І тоді з'являється запитання, чому. Або ж, наприклад, ну, мені не віриться, що наші дроноводи не допрацьовують. Думаю, що там хлопці добре їх б'ють. Але чому така ситуація? Скажу, по-перше, що, власне, дуже добре б'ють наші десантники російську техніку. І я гадаю, я не помилююся, якщо скажу, що 79-та десантно-штурмова бригада – це фактично лідери в Україні за кількістю знищеної ворожої техніки. Можливо, саме тому, що ворог тут її масово застосовує. І в наших операторів ударних дронів, у наших протитанкістів, у нашої піхоти є дуже багато цілей. Чому ворог саме тут застосовує так багато бронетехніки? Вочевидь, вважає цей напрямок для себе надважливим. Це напрямок, який веде до двох великих міст Донбасу, до Вугледара і до Курахового. Ворог рветься до села Костянтинівка, бо саме у цьому селі пролягає траса з Мар'їнки до Вугледара. І вийшовши на цю трасу, ворог зможе рухатися по ній у
тил тому угрупованню, яке отримає місто Вугледар. І, звісно ж, росіяни не покидають своїх загарбницьких планів окупувати місто Курахове. Місто щодня піддається жорстоким артилерійським обстрілам. Росіяни б'ють авіабомбами. Тобто для них цей напрямок надважливий. І тут, як бачите, вони не жаліють ані техніки, ані людей. А дозвольте зараз секунду. Я нагадаю нашим глядачам про якраз цілі для наших десантників. А от для того, щоб наші десантники визначали, ідентифікували цілі, а означає влучно били ворога, їм потрібна радіолокаційна установка. І зараз, шановні глядачі, ви бачите оцей QR-код на екрані. Це означає, що йде збір. Будь ласка, не залишіться осторонь. Кожна гривня працює. Нас багато, ми здатні збирати серйозні суми разом. Допоможімо хлопцям. QR-код на екрані. Пане Оресте, знову до вас. Буквально кілька хвилин залишається, колего. І скажіть, будь ласка, фронтова авіація – це, ну, можна сказати, проблема для всієї протяжності фронту. Що на вашій ділянці? Чи превалюють росіяни, скажімо так, в авіації? Росіяни щодня завдають ударів КАБами, працюють їхні вертольоти, завдають удари некерованими бомбами. Ситуація складна. Дещо ворог, можливо, за останній місяць зменшив кількість авіаударів. Якщо ще минулого місяця це було 5, 6 чи 4 удари, авіаудари в день, то сьогодні фіксуємо 1, 2, 3. Але це зовсім не полегшує ситуацію у нас, бо руйнівна сила КАБів велика. Росіяни б'ють по наших тилах, часто б'ють неточно, і від цього найперше страждають цивільні люди, власне, в цьому ж Курахово, у селах поблизу. І ситуація з авіацією, їй важко протистояти. Це те, що морально впливає на стан наших військових, але також дуже дошкуляє, значно більше дошкуляють ворожі дрони. І саме оцей збір, на який ви так активно долучаєтесь, до якого ви так активно долучаєтесь, він на те, щоб це на радіолокаційну станцію, яка допоможе виявляти усі типи ворожих дронів. Ми зможемо збивати їхні розвідники, відповідно, не зможуть ефективно працювати їхні ударні дрони, їхня артилерія. І це збір, який ця РЛС, це та річ, яка дійсно береже життя наших воїнів. Тому я щиро дякую усім вашим глядачам за те, що підтримують і долучаються до цього збору. Так, пане Оресте, дійсно, я впевнений, що наші глядачі зараз долучаються до збору. Ну, а я вам дякую за ваш час, звісно, за вашу службу, вам і вашим побратимам. Побачимося, колего. Бажаю здоров'я і гарного за можливості дня. Це Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Дякую. Дякую вам. Вся подяка.